В ефірі інформаційний випуск програми «Час». Уже за мить пропоную дізнатися про головні події, що сталися за останню добу. У студії працює Світлана Бабуська. Вітаю! Сьогодні у випуску дивіться про таке. Вбивство прикордонника – резонансна справа. Невтішна статистика – туберкульоз на Закарпатті. Спорт – це сила, змагання важкоатлетів. Розпочинаємо випуск з важливої інформації. Кабінет міністрів погодив кандидатуру нового очільника Закарпатської облдержадміністрації. Згідно з інформацією, оприлюдненою у мережі, керівником Закарпатської ОДА став 38-річний Микита Михайлюк. Офіційну інформацію повідомимо у найближчих випусках новин. Наглядова рада «Укрзалізниці» прийняла рішення про звільнення голови правління компанії Євгена Кравцова. Документи на звільнення Кравцова надійшли до Кабінету міністрів. Кравцов працював в «Укрзалізниці» з січня 2015 року, спочатку на посаді радника генерального директора, потім директора з реформування правової та майнової політики. 7 жовтня 2015 року, згідно з розпорядженням Кабміну, увійшов до першого складу правління «Укрзалізниці». У вівторок, 28 січня, у Рахівському районному суді відбулося чергове засідання щодо контрабандиста, який у листопаді 2019 року скоїв смертельний наїзд на прикордонника Вадима Березенського. Зокрема, досліджували аудіодокази та відео з відтворення подій злочину. Далі більше. Зала Рахівського районного суду повна прикордонників. Вони прийшли в знак підтримки на судове засідання розгляду справи їх загиблого побратима – Вадима Березенського, на якого здійснили смертельний наїзд. Нагадаємо, 15 листопада 2018 року поблизу прикордонної смуги у селі Ділове водій, який порушив вимоги митного контролю, умисно наїхав на 34-річного офіцера прикордонної служби, котрий намагався затримати його напарника-контрабандиста. Звичайно, що організатори тютюнової контрабанди, люди, які послали цю людину з сигаретами, щоб він їз їх в Румунії, вони знали, що при ньому є кошти, а тому намагалися домовитися з прикордонниками, щоб вони відпустили цього молодика. Коли підозрюваний зрозумів, що йому не вдасться домовитися з прикордонниками і він не зможе визволити свого поплічника з грошима, він сів за кермо автівки і здійснив навмисний наїзд на Вадима, в результаті чого він отримав травми, несумісні з життям. Обвинувачений з адвокатом були проти присутності ЗМІ, але суд клопотання не прийняв. Загалом засідання тривало близько 5 годин. Спрямоване було на розгляд відео слідчого експерименту та аудіодоказів. Чуєш, Руслан, слухай, будь добрий, завжди мені тиждень-два добре. Я б не мав, гроші, я позичу пацанове, пацану з Ділового, десь у Франківську якихось хлопців машину, та мав дати 4 штуки, то я маю ще штуку позичу, 200 євро. Машину, я приїхав пограничник. Все, більше ти нічого по телефону не кажу, Ігор. Да. Подзвони тому. Ну, добре, дзвоню зараз. Ігор, прийшов рішати щось. Добре. Ти бабки, Ігор, 15 штук там, Ігор, пацана, імели пацана з 15 штуками. Пацана забрали? Ігор. Я не успів, як це розлетів, там тормозив. Вони два на нього наскочили, та я їх уже не сіх. А хто забрав? Пограничники? Йо. Ігор, все вкидую ред. Виключаю ред телефон. Обвинувачений у вбивстві свою провину заперечує. Коментарі не дає, хоча і доказів проти нього є чимало. А ви визнаєте себе винним в тому, що стало? Я не визнаю. А як усе відбулося? Без коментарів. Слідство покаже. Ну, ви були за кермом автомобіля, який збив? Прикордонник. Ви? Так. Ви переїжджали його? Ні. А хто? Прокурор вимагає для злочинця максимального покарання – довічного позбавлення волі. На це сподівається і дружина загиблого. Надіємося, що буде справедливе рішення на довічне ув'язнення, надіємося. Вирок на цьому засіданні проголошений не був. Чергове відбудеться вже 31 січня. Тоді у суді вперше допитають свідків. Більше про резонансну справу дивіться у підсумковій програмі «7 днів». Закарпатців, які вбили двох іноземців, посадили на довічний термін.
Відповідний вирок в гучному вбивстві та розбої виніс суддя Ужгородського міськрайонного суду. Правоохоронці з'ясували, що вбитими виявилися двоє громадян Індії віком 23 та 24 роки, студенти 4-го курсу медичного факультету. Третього, 25-річного пораненого студента госпіталізували. Подія сталася в квітні 2016 року в Ужгороді. Як зізналися троє затриманих, вбивство вони скоїли з метою грабунку. З потерпілими познайомились за місяць до того. В ході слідства також встановлено, що на час вчинення злочину підозрювані перебували під впливом психотропної речовини – метамфетаміну. Усім трьом зловмисникам призначено найсуворіше покарання у вигляді довічного позбавлення волі. Наразі вирок не набрав законної сили. Посадовців Міжгірської РДА викрили у земельних махінаціях на майже 10 мільйонів гривень. У поліції Закарпаття розповідають, що троє посадовців Міжгірської райдержадміністрації, використовуючи своє службове становище, незаконно передали до земель запасу однієї з сільських рад Міжгірського району земельні ділянки загальною площею майже 16 гектарів, які у подальшому незаконно передали у приватну власність. Наразі вирішується питання про обрання держпосадовцям міри запобіжного заходу. Триває досудове розслідування справи. Один із загиблих у зіткненні вантажівки та поїзда в Тячеві – батько 16 дітей. Загалом моторошна аварія забрала два життя. Ще один чоловік, 25-річний син загиблого водія, наразі знаходиться у лікарні у важкому стані. Подія сталася 27 січня близько 12-ї години дня. Рухаючись по вулиці Польовій, водій вантажівки ЗІЛ допустив зіткнення з потягом, який їхав з села Буштино до Тячева. Працівники локомотивної бригади та пасажири поїзда не постраждали. Словаччина проведе заходи на КПП із Закарпаттям проти коронавірусу. На сьогодні на території Словаччини не підтверджено жодного випадку нового типу коронавірусу. Однак для безпеки планують здійснити ряд заходів, зокрема провести навчання на кордонах. У пунктах пропуску в Чиєрне, Натисою, ЧОП та Вишня-Нємецьке, Ужгород. Також повідомляється, що у Словаччині поки що зафіксували 4 підозри на захворювання, спричинені новим коронавірусом. У одному випадку результат був негативним, інший ще досліджується. Як повідомляє поліція Словаччини, найближчими днями навчальні заходи з протидії розповсюдження хвороби відбудуться в аеропорту Штефаніка в Братиславі та на прикордонних пунктах пропуску Чиєрна над Тисою та Вишня-Нємецьке. У 8 обласних лікарнях також пройдуть навчання за участю рятувальних підрозділів, що будуть зосереджені на спеціальній ізоляції та госпіталізації пацієнта. У поліції Словаччини зазначають, якщо ситуація з появою нового коронавірусу в Європі погіршиться, в аеропорту Братислави можуть бути введені випадкові перевірки. Варто додати, Україна до епідемії не готова. Наша держава займає 94-ту позицію зі 195 країн поряд з Домініканською республікою, Зімбабве, Нігерією, Іраном. Найкраще готові до боротьби з епідеміями США, Велика Британія, Нідерланди, Австралія та Канада. Китай, де наразі зафіксований спалах коронавірусу, посів у рейтингу 51-ше місце. На Мукачівщині повідомляють про спалах захворювання на ГРВІ. За останній тиждень у Мукачеві було зафіксовано 456 випадків ГРВІ, із них дітей 230. У Мукачівському районі на вірусні захворювання занедужало більше 200 жителів, серед них 127 дітей. Кількість хворих збільшилася майже на половину – 40%. Однак, на щастя, випадків захворювання на грип на Мукачівщині поки немає. Якщо цифра сягне більше 20%, тоді оголошуватимуть карантин. Спочатку епідемічного сезону гострими респіраторними вірусними інфекціями на Мукачівщині вже перехворіло майже 6,5 тисяч місцевих жителів. Кількість захворілих на туберкульоз на Закарпатті торік зросла на 14%. Такі дані озвучили в обласному центрі легеневих хвороб, які в попередні роки в соціальній структурі продовжують переважати непрацюючі пенсіонери та безхатьки. Наразі ж одна з основних проблем фтизіатрів – недофінансування. Більше розкажуть мої колеги. Попри низку досягнень у профілактиці та лікуванні туберкульозу на Закарпатті, показники захворюваності залишаються невтішними. Рівень захворюваності у нас дещо зріс. Не зменшився, а зріс. Захворюваність – це кількість випадків перше діагностованого туберкульозу в поєднанні із зафіксованими випадками рецидиву. Таких в нашій області
863 за 2019 рік, а показник складає 68,8 на 100 тисяч населення. Як я вже сказав, це дещо у абсолютних цифрах ми маємо збільшення на 14%. Серед захворілих переважають непрацюючі, пенсіонери, безхатьки. Як правило, це соціально незахищені верстви населення. Тим часом лікарі приділяють особливу роль профілактиці хвороби. Вакциною від туберкульозу область забезпечена, а батьки стали більш свідомі. Зменшилась кількість відмов від щеплень. Профілактика у нас здійснюється в першу чергу вакцинацією у пологовому будинку вакциною БЦЖ. На сьогоднішній день наша область вакциною забезпечена повністю, охоплено вакцинацією. У нас 97% дитячого населення. Захворювання дітей в останні 2-3 роки можна назвати стабільним. Воно складає 7,2-7,5 на 100 тисяч дитячого населення. Але якщо ми будемо порівнювати, наприклад, з 10-річними даними, то у 2010 році цей показник складав 4,2. Тобто майже у півтори рази у нас кількість захворівших дітей збільшилася. В основному це за рахунок того, що у 14-му, 15-му, 16-му роках у нас була відсутня вакцина БЦЖ. Велику роль у ефективному лікуванні цієї недуги відіграє і її раннє виявлення. Наша область отримала 3 системи GeneXpert для молекулярно-генетичної діагностики туберкульозу, які були встановлені у трьох містах обласного значення нашої області – це місто Мукачево, місто Хус і місто Ужгород. Використання цих систем нам наблизило виявлення хворих на туберкульоз на первинному рівні до рівня сімейного лікаря. І за минулий рік, використовуючи цей метод, ми обстежили близько 1200 людей і вже на первинному рівні у 203 осіб виявлено туберкульоз. Серед досягнень у лікуванні пацієнтів – використання нових більш ефективних препаратів. З травня місяця ми впровадили в практику використання нових протитуберкульозних препаратів. Такого препарату, як бедаквілін. Його чекали наші пацієнти досить довго, очікували лікування, оскільки тими препаратами, які ми мали до того часу, ми не могли призначити ефективне лікування. Тим часом одна з основних проблем фтизіатрів – недофінансування. На центр легеневих хвороб цього року коштів передбачено значно менше, ніж торік. А в 27 пакетів медпослуг, які фінансуватиме Національна служба здоров'я України, не включена боротьба з туберкульозом. Наш заклад передбачено 33 мільйони гривень, що на 27 мільйонів гривень менше, аніж у 2019 році. Це 4,5 місяці фінансування нашого закладу при рівні 2019 року. Як можна нашого хворого передати через 2 тижні або через місяць лікування в закладі на амбулаторний етап? Чи готова в нас первинна ланка? Я і мої колеги провели співбесіди з головними лікарями, з керівниками центрів первинної медико-санітарної допомоги в нашій області і переконалися, що цього немає. Мало того, в документах, які регламентують роботи первинної ланки, протитуберкульозна допомога не передбачена. З огляду на ситуацію, працівники фтизіатричної служби звернулися з проханням максимально підтримати петицію щодо недопущення руйнування фтизіатричної галузі України. Закарпаттю пересадили серце в Україні. Василь Міговка після трансплантації почуває себе бадьоро, а лікарі кажуть про його стан – повне одужання. Василь Міговка із Закарпаття став першим пацієнтом, якому пересадили серце в Україні за останні 13 років. Наразі стан чоловіка хороший, він живе повноцінним життям, жартує та бажає схуднути. Потужний землетрус колихнув країни Карибського регіону. Стихію відчули у Мексиці, на Ямайці, Кайманових островах, Кубі та США. Місцеві вибігали у паніці на вулиці. Та попри значну потужність, коливання нікому з людей не зашкодили і попсували лише кілька будинків. Водночас сейсмологи попереджають, що підземні поштовхи можуть спричинити появу великих хвиль і повторитися знову. У Чехії ураганний вітер знеструмив щонайменше 15 тисяч домогосподарств, пошкодив автомобілі і повалив десятки дерев та електроопор. Перші блискавки та ураганний вітер були зафіксовані о 12:50 у регіоні Хеп на кордоні з Німеччиною. І згодом дісталися Праги, зачепивши також Устецький, Ліберецький та Плзенський краї. Метеорологи відзначають, що блискавки в Січені не є звичайною справою для Чехії, але таке інколи трапляється на перетинах важливих холодних фронтів.
Євросоюз може зняти санкції з Азарова, Ставицького та Януковича-молодшого. Санкційний список Євросоюзу щодо урядовців часів Януковича може скоротитися. За джерелами одного з видань, уже найближчим часом ЄС планує скасувати обмеження проти колишнього прем'єра Миколи Азарова, екс-міністра енергетики Едуарда Ставицького та старшого сина Януковича Олександра. У Брюсселі кажуть, якщо таке рішення таки ухвалять, провина в тому винятково Києва через дуже повільні розслідування проти експосадовців. Меморандум про співробітництво підписали 27 січня ужгородський міський голова Богдан Андрієв та заступниця генерального директора компанії «Водафон» Україна Олена Котельнікова. Відтепер ужгородці та гості міста отримуватимуть безкоштовно СМС-повідомлення про загрозу виникнення або у разі надзвичайних ситуацій. Це перший проект в Україні, який стартує з Ужгорода, найзахіднішого обласного центру, і поширюватиметься по всім регіонам країни. Детальніше про це у сюжеті. Дякуємо. Так, дякую вам. Безкоштовна послуга розсилок смс-ок про загрозу або виникнення надзвичайних ситуацій, стихійних лих, навчань тощо відтепер доступна для ужгородців та гостей міста. Після дворічних перемовин Ужгородська міська рада та компанія «Водафон Україна» підписали меморандум про співпрацю. Перший проєкт, до речі, дуже символічно, що ми його розпочнемо з західного кордону, з заходу України, будемо йти до центру і до сходу, так? Так. І у нас буде можливість всім користувачам, які користуються мережею «Водафон», отримувати смс-повідомлення про пригоду, яка вже сталася, або для запобігання або попередження настання надзвичайних ситуацій. Це, до речі, це дійсно гарна процедура і це корисна процедура, а саме, що важливо, що це воно безкоштовно. Практично всі ужгородці мають сім-карти «Водафон України», майже 20%, навіть дві, тому оповіщення охопить більшість населення міста. І сподіватися так, що це не знадобиться або знадобиться як на якомога рідше, так що все буде добре, але якщо щось, то ми будемо допомагати. Так, в нас є для цього всі можливості, так і ми готові. Це перший кейс, коли ми хочемо це практикувати, щоб всі знали, куди йти, куди телефонувати, що робити і як швидко ваші жителі отримують це повідомлення. Попереджений, значить, озброєний. Таке правило діє в правоохоронців. Інформування людей про надзвичайну ситуацію дасть змогу швидко відреагувати відповідним службам, своєчасно і ефективно діяти. Переконаний, що ужгородцям буде спокійніше, і ми будемо почувати себе впевненіше, бо якщо ми накануні будемо знати, що можна чекати якоїсь негоди чи якихось неприємних ситуацій, то ми будемо готуватися до неї заздалегідь. Тому щиро сподіваюся, що ужгородці всі в цілому виграють від цього. Ну, а структури, які повинні реагувати, організувати роботу з недопущення з нашого боку. Хороша ініціатива. Це для нашої служби буде як додаткова ланка оповіщення і надасть змогу більш ефективніше оповіщувати населення, відповідно проводити евакуаційні заходи, а також попереджувальні заходи, що в свою чергу буде економити час, відповідно буде більш ефективніше проводитись робота. Варто сподіватися, такий соціальний проект співпраці бізнесу з місцевими громадами стане прикладом для інших населених пунктів в різних регіонах країни. Своїм досвідом діляться з регіональним відділенням Асоціації міст України, також представниками Нацполіції, Держслужби з надзвичайних ситуацій, Закарпаттяобленерго, Закарпатгазу та інших служб, аби скористалися можливістю попереджати жителів про побутові відключення, ремонтні роботи та інші ситуації. Трамп представив мирний план із врегулювання конфлікту між Ізраїлем та Палестиною. Про це американський президент оголосив після перемовин із ізраїльським прем'єром Бен'яміном Нетаньягу у Білому домі. Домовленість передбачає визнання держави Палестина, Єрусалим як неподільну столицю Ізраїлю і дає йому владу над поселеннями на західному березі річки Йордан. Ці питання вважалися спірними багато десятиліть. В Ужгороді відбудеться традиційний фестиваль меду. Традиційний медовуха-фест відбудеться у період з 7 по 9 лютого. Як повідомив організатор фестивалю, керівник Асоціації пасічників Закарпаття, очікується близько 30 медороб'яв. Також будуть представлені вина, сири, сувеніри та страви закарпатської кухні. У Сваляві відбувся чемпіонат Закарпаття з важкої атлетики серед юніорів. Участь у змаганнях взяло понад 70 спортсменів із 6 районів області. Переможці отримали можливість потрапити на чемпіонат України, який відбудеться вже у лютому. Детальніше у наступному сюжеті.
У Свалявському технічному коледжі відбувся чемпіонат Закарпаття із важкої атлетики серед юніорів до 20 років. У змаганнях взяли участь близько 70 важкоатлетів із 6 районів області. Юні спортсмени розповідають, до чемпіонату готувалися дуже сумлінно, не пропускали жодного тренування і додають, стараються не для перемоги, а для гідного результату. Я за здоровий спосіб життя вибрав саме штангу, тому що мені виходить це. Займаємося три дня на тиждень. Часу година-дві на тренуванні. Ну, мені це подобається, я люблю займатися в залі, в важкій атлетиці, люблю на змагання їздити, нові перемоги здобувати, нові рекорди свої ставити. Змагання організували з метою розвитку та популяризації важкої атлетики, підвищення рівня спортивної майстерності важкоатлетів Закарпаття, відбору кандидатів у збірну команду області для участі у відповідальних всеукраїнських змаганнях та пропаганди здорового способу життя. Тішимося, що сьогодні саме на Свалявщині проходять обласні змагання з важкої атлетики. Ми всі знаємо, що спорт – це воля, сила і характер. А саме важка атлетика – це силовий вид спорту. Ми маємо гордість на Свалявщині. Саме у грудні місяці наш земляк був представлений на міжнародних змаганнях у країні Ізраїль, Безек Василь, який приніс четверте місце. Зараз, на даному етапі спортсмени Свалявської дитячої спортивної школи досить не на поганому рівні. Ми є одні з кращих в області. У нас у 2019 році був виконаний спортсмен, виконав кандидат майстри спорту, виконав мастера спорту ступінь Михайло. Безек Василь представляв Україну, спортсмен Свалявської спортивної школи, представляв Україну на міжнародних стартах в Ізраїлі, в городі Ейлат, там став четвертий, чуть-чуть не хватило до медальки. Це дуже високий рівень, ми довольні і дуже високий результат. Чемпіонат став своєрідною проміжною ланкою між обласною та всеукраїнською першістю. Адже переможці отримали можливість захищати честь прапора на чемпіонаті України, який відбудеться із 3 до 8 лютого у Коломиї. Таким був інформаційний випуск програми «Час сьогодні» і вже завтра дивіться про таке. Подвійні стандарти, ремонт попри заборону, вбивство на АЗС, оголошення вироку. Таким був інформаційний випуск середи. У студії працювала Світлана Бобуська. Дякую за увагу, гарного настрою і тільки приємних новин. До зустрічі!